Боже, Отче милостивий, Ти нам дав ту мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам маленьким наша мати, тою мовою навчала Тебе, Боже, прославляти. Тою мовою ми можемо величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом. Хоч би хто напастував нас, хоч би хто посмів грузити, дай нам силу, дай відвагу, рідну мову боронити. Поможи, небес владико, по твоїй хай буде волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, церкві, в школі. Я українка. Горжуся і радію, що рідною мовою я володію, шевченківським словом умію писати, слова молодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і сади, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, і доли, цвіт білосніжний у лузі калини. Душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нортує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилося слово. Знов до життя повернемося ми лише тому, що не пропала мова. Та й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України. Космічна нерозгаданість віків. Дмитро Павличко, рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова. І в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна. Та в рідній мові буде вся душа. І вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Максим Рильський, мова. Як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно, ненастанно, політь бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морським немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Володимир Саміленко, українська мова. Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав. І ніхто не пізнав діаманта того. Шли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовний йшов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець, і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористе блищить, і проміння його усім очі сліпить.
Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла. Полюбила її, обробила її, положила на ню всі сили свої, і в народний вінець, як в оправу вела, і як зорі ясно вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зорі ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоби сам здивувавсь у могилі Тарас, що поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: відкіля нам сіє. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмось, хтось ними плакав, мучився і болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, краса, повторність, усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Марія Яновська. Наша мова. Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт гірських потоків, гомін полі і лісів, синє небо ясноке, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза. Мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя. Солов'я. О, місячне сяйво, і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря брилянтів. Це мова моя, це мова моєї України. Яка у ній сила, і кличе, і сія, яка в ній мелодія лине, в натхнення хвилини. О, мова моя, душа голосна України, ти сурми на сонці, ти стягів гаї, ти вибухів огнених повна, це матері мова. Я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова українська, хто любить її, той любить мою Україну. Наталка Телеманчук, «Без верби і калини». Хто свій рід забуде, рідних маму й тата, той хай не вертає до своєї хати. Пам'ятаю, мамо, твоє тихе слово, що мене учило добру та любові. У вербі, дитино, сонце прокидається, на гілках калини діти колихаються. Опустила віти червона калина, тихо шепче з вітром верба й тополина. А до мене знову мамин голос лине: без верби і калини нема України. Казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну. Лиш по-українськи, а не знаний. Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити, і по-українськи Господа молити. Треба чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше – рідно. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ. Катерина Коврик, «Рідна мова». Разом із щастям і журбою зеленим листям шелестить, у мові ясним, над водою, нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїна, він горить, тож мови рідної своєї не відцураюсь ні на мить. Віктор Терен, «Рідна мова». Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все, то полі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове
що голівки ваші гріє. Схоже, наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.